Ось так у захисних рукавицях, медичних масках, дотримуючись усіх правил безпеки, працюють митники та прикордонники на КПП у Закарпатській області. На КПП Ужгород прикордонники і митники працюють у штатному режимі, хоча на цій КПП чи не найменший потік перевезень. На даний час пункт пропуску працює в штатному режимі, оформляє громадян України, які повертаються із країн Західної Європи на транспортних засобах, а також вантажні транспортні засоби. Варто додати, що пропускають до України далеко не всіх. При жодній підставі громадян України не можуть бути обмежені у в'їзді в Україну. Іноземці можуть потрапити на територію країни тільки ті, які мають дозвіл на постійне або тимчасове проживання в Україні. Безпосередньо на кордоні з метою посилення безпеки громадянам, які повертаються в Україну, міряють температуру. Також їх зобов'язують підписати спеціальні форми. Повернення на територію України усім громадянам, які повертаються, видаються пам'ятки про те, як вони мають себе поводити впродовж 14 днів після того, як вони повертаються на територію України. А також спеціальна форма, в яку вони вносять свої установчі дані та адресу, куди вони прямують. Оскільки пішки перетинати кордон заборонено, для громадян виділили спеціальні автобуси. В таких автобусах перевозять не більше 10 осіб. Що стосується громадян, які прямують через кордон без транспортних засобів. Така інформація узагальнюється нами щодо громадян, які прямують в Угорщину. Також те саме роблять наші європейські партнери, як з угорського боку, так і з румунської сторони. Повідомляється, яка кількість громадян є у них перед пунктом пропуска. Відповідно, прикордонниками спільно з головами райдержадміністрації організовано взаємодію по виділенню транспорту саме для того, щоб доставити цих громадян на територію України. Щодо вантажних перевезень, то в їх роботі нічого не змінилось. На ділянці Мукачівського прикордонного загону вантажні перевезення здійснюються тільки в пункті пропуску Дяково. Відповідно, на в'їзд і на виїзд обмежень щодо перевезення вантажів немає. Те саме стосується і вантажів, які прямують через територію України транзитом. В кінці доби дані із форм, які заповнюють на кордоні ті, хто в'їжджає до України, передають у штаб тимчасової протиепідемічної комісії для протидії поширенню коронавірусу при Закарпатській ОДА і співробітникам Національної поліції. До контролю за тим, як громадяни, які повернулися до України, дотримуються самоізоляції, залучили і поліцію, і дільничних лікарів, і сільських голів. Є три види штрафів. Тобто є попередження, потім штраф. Поліція слідкує за цим питанням, потім дільничні лікарі, і від вчорашнього дня ми підключили сільських голів. Чому? Тому що вони знають чітко, ті люди, які заїжджають на територію Закарпаття. По кожному із них прикордонники зобов'язували їх підписувати лист про самоізоляцію, де вони вказували свою і прізвище, ім'я, по батько, і мобільний телефон, і свого партнера окремо, щоб і знали, і встановлював місце самоізоляції. Тому ми чітко розуміємо, де ці люди знаходяться. Є випадки, де порушення, створюються протоколи і подаються в суд. Голови місцевого самоврядування розповіли про алгоритм поведінки щодо дотримання самоізоляції тим, хто повернувся з-за кордону. Ми проводимо роботу, роз'яснюємо роботу і не лише роз'яснюємо, а при необхідності і підключаються медики і у селах, і в нас з громадянами, які повернулися з-за кордону. Заведені відповідні журнали, де беремо на облік через сільський комітет всіх, хто повернувся. Тобто через бесіду старости села, через бесіду наших працівників і медиків, ми їх облікуємо. В бесідах встановлюємо, чи є якісь проблеми із здоров'ям, які би могли дати наслідок хвороби коронавірусу. Наголошуємо, що законом передбачена відповідальність за недотримання карантину. В Кодексі України про адміністративні правопорушення є передбачена стаття 44 з позначкою 3. Максимальною санкцією даної статті є штраф для громадян до 34 тисяч гривень і для посадових осіб до 170 тисяч гривень. Також є встановлена кримінальна відповідальність. Максимальне покарання за статтею в Кримінальному кодексі є позбавлення волі на строк від 5 до 8 років.
До слова, з будь-яких незрозумілих питань ви можете телефонувати за номером гарячої лінії штабу територіальної тимчасової протиепідемічної комісії. На Мукачівщині номер наступний 096-369-53-76, 066-740-43-22. Багато людей приїжджає з заробітків, перетнули кордон. Вони на кордоні підписують про самоізоляцію, про самокарантинування. Тобто людина повинна бути вдома 2 неділі, 14 днів, для того, щоб впевнитися, що вона не захворіла. А є випадки, що люди приїхали і виходять. У селі люди знають, так, що хто ходить. І зразу, якщо зателефонують на цю лінію, буде реагування. Тож, щоб убезпечити себе, своїх близьких та рідних, просимо дотримуватися правил карантину і бути свідомими. Звичайно, би хотілося звернутися до усіх громадян, залишатися вдома. І останнім часом наголошують про те, що всі правоохоронні органи, медичні служби залишаються на своїх робочих місцях заради громадян. Отож, просимо, щоб і громадяни по можливості все ж таки залишалися вдома і не піддавали небезпеці себе, своїх рідних, а також людей, з якими вони можуть контактувати. До слова, за інформацією з різних джерел, із-за кордону найближчим часом очікують до повернення 50 тисяч українців, які перебувають за кордоном.